Йдемо далі. Вища рада правосуддя сьогодні надала згоду на тримання під вартою екс-голови Верховного суду Всеволода Князева. Його підозрюють в отриманні хабаря на 2,7 мільйони доларів. Зараз триває засідання, на якому обирають запобіжний захід Князеву. І ми у цьому відтинку марафону матимемо змогу дізнатися про деталі від нашого колеги Даніла Снісаря. Він знаходиться там поблизу, на тому місці, поблизу того місця, де відбувається засідання, і пізніше, можливо, за кілька хвилин включиться в ефір. Ну, а Державне бюро розслідувань тим часом працює над поверненням зі Швейцарії до 113 мільйонів доларів, що заарештовані на рахунках колишнього нардепа Костянтина Живаго. Про перспективи цієї справи поговоримо просто зараз з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас в ефірі. Вітаю, Олексію, і вітаю усіх українців, які зараз дивляться національний марафон. Так, ви, напевно, я хочу перепросити за перше питання, але це важливо з'ясувати. Якщо можете, будь ласка, ДБР і АРМА, вони працюють зараз над поверненням зі Швейцарії, арештованих понад 113 мільйонів доларів, заарештовані на рахунках компанії, кінцевим бенефіціаром яких є екс-нардеп, акціонер Банку фінансів та кредит Костянтин Живаго. Про це Державне бюро розслідувань повідомило ще напередодні. За день до того, цьому моє питання, було затримання голови Верховного суду Князєва, ми це знаємо. І є інформація, що справа Князєва може бути пов'язана з інтересами фінансової групи «Фінанси і кредит». Якщо можна, чи існує зв'язок між двома фактами, цим затриманням судді Князєва і просуванням у справі про повернення коштів? Олексій, можу сказати, що зв'язку між цими двома провадженнями і між цими подіями немає. Князів і 2,7 мільйона доларів – це розслідує Національне антикорупційне бюро, а Живаго і виведення 113 мільйонів доларів Сполучених Штатів банку, які належали фінансовий кредит, розслідує Державне бюро розслідувань. І дійсно, ви абсолютно праві, що арештовані понад 113 мільйонів доларів на швейцарських рахунках компаній, кінцевим бенефіціаром яких є Костянтин Живаго, бізнесмен. І дійсно, ці кошти арештовані на підставі рішення Печерського райсуду Києва. Це відбулося за запитом Державного бюро розслідувань. І наразі відомство спільно з агентством з розшуку та менеджменту активів. Я розумію, що людям, можливо, деяким складно зрозуміти, що таке АРМА. Але АРМА – це державна установа, яка наразі розпоряджається майном, яке переходить в її управління. Тобто вона, наприклад, якщо це там готелі, санаторії, інше майно, вона далі на законних підставах може вирішувати, як ними розпоряджатися. Те саме відбуватиметься і з фінансами, цими понад 113 мільйонів доларів, коли вони повернуться в Україну. І дійсно, тут не тільки співпраця ДБР і АРМА, ми сподіваємося, що обставини і всі залучені до цього процесу українські і міжнародні інстанції, зараз наразі вони співпрацюють, і якщо ця співпраця буде плідною і все спрацює як швейцарський годинник, то сподіваюся, що до кінця цього року гроші вже будуть на рахунках у державі України. Я нагадаю, що і бізнесмен, і низка топ-менеджерів банку фінансів і кредит, вони підозрюються за трьома статтями Кримінального кодексу України. Якщо суд буде виносити рішення, це можна, грубо кажучи, десь більш ніж на 12 років потрапити за грати за такі злочини. Вони організовували механізм розтрати досить великої суми фінансової установи, відповідно завдали шкоди інтересам держави і завдали шкоди вкладникам банку. Ну, тим не менше, сам Костянтин Живаго зараз затриманий у Франції під домашнім арештом. Суд міста Шамбері відмовив в екстрадиції, мотивувавши тим, що держава в стані війни не може, мовляв, мати суд, який гарантує основні свободи. В якому стані справа на тепер? І як ви оцінюєте шанси на екстрадицію? Ви знаєте, Олексію, я пам'ятаю, теж очікування було велике від цього суду. Буде екстрадиція, не буде екстрадиція. І, відповідно, в українців, коли вони прочитали це рішення, у декого опустилися руки. Але руки однозначно не опустилися у сторони обвинувачення і органу досудового розслідування. Я хочу повідомити, що процес повернення підозрюваного злозорового узбережжя в Україну триває. Ми чекаємо розгляду справи щодо екстрадиції в апеляційному суді Франції.
інформації. І ДБР продовжує надалі вважати, що справедливість має бути відновлена, а винні мають бути покарані. Тому стежимо за цим процесом. Угу. Пані Тетяно, ще от хотілося б запитати. От цього тижня було ще кілька гучних повідомлень, зокрема про те, що оголошено підозру командиру, який у квітні 22-го року обманом змусив здатися в полон морпіхів в Маріуполі, а також скасувало підозри 277 бійцям, яких звинувачували у дезертирстві. Але сам підозрюваний намагається зараз впливати на військовиків із тимчасово окупованого Бердянська. Що про це відомо? Олексію, я хотіла, щоб ми тут з вами зараз розставили акценти. Наскільки мені відомо, так, дійсно, встановлено слідством, що цей зрадник, колишній товариш для військовослужбовців, який воював з ними пліч-опліч і став зрадником, і зараз підозрюється у державній зраді, зокрема, він дійсно перебуває на території Бердянська і продовжує свою співпрацю з ворогом. Але про факти, які ми повідомляли, про те, що він продовжує агітувати наших військових, наших солдат переходити на бік ворога або самовільно здаватися. Це факти, які були зафіксовані в проміжок з квітня 2022 по червень 2022 року. Це важливо. Чому важливо про це говорити? Тому що коли Державне бюро розслідувань, слідчі відкривали кримінальне провадження щодо 277 солдат, яких підозрювали в дезертирстві, відповідно, це морські піхотинці, це впала тінь на їхню репутацію. Зараз ми говоримо про те, що це кримінальне провадження закрито, що люди, які перебувають наразі в полоні в Російській Федерації або на тимчасово непідконтрольних територіях Донецької чи Луганської областей, їхнім родичам вони можуть повноцінно в юридичному плані отримувати усі необхідні виплати. А підозру у держзраді повідомлено одному із керівників цього 501-го батальйону морпіхів. Він дійсно зараз продовжує працювати на ворога. Нагадаю трішечки, що з лютого минулого року тривала запекла оборона міста Маріуполь. І уже в квітні теж минулого року тоді пропагандисти РФ почали розганяти інформацію, що начебто українські морські піхотинці добровільно здалися в полон. Але слідство наразі встановило, що начальник речової служби тилу батальйону вступив у змову з росіянами. Він почав вмовляти командира батальйону здатися, що нібито тільки так вони зможуть зберегти своє життя. Він спонукав припинити оборону, здати зброю і здати особовий склад. Далі, увага, дуже важливий момент, що військовослужбовці насправді не знали, що вони здаються в полон. Їм офіційно повідомили, що відбувається передислокація. Але передислокація відбулася на тимчасово непідконтрольну територію Донецької області. Тобто їх ввели оману і в результаті виявилося, що вони опинилися в полон. Ну і як уже я зауважувала, наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до цього злочину. І, зокрема, ми дуже дякуємо тим морським піхотинцям, частина з них вдалося вже обміняти, і вони дали свої свідчення по цих подіях, що вдається встановлювати справедливість. І ми завжди зауважуємо, що менше зрадників буде ближче наша перемога, ну а всі, хто зрадив, вони будуть покарані рано чи пізно. Ну і не можу не запитати, у нас буквально 2 хвилини залишається. ДБР також розслідує оборудки щодо незаконних виплат військовикам. А про що саме йдеться і які обсяги махінацій? Тут теж така багатошарова історія. Це різні кримінальні провадження, де фігурують і махінації з виплатами, зокрема. І ми з вами можемо говорити, що в процесі розслідування таких кримінальних проваджень, де військовослужбовці дозволяють собі з державою махінації. Частина грошей уже повернена. Якщо я не помиляюся, не скажу вам до копійки точну суму, але понад 30 мільйонів гривень збитків, ні, перепрошую, це інша сума, близько 18 мільйонів гривень збитків держави саме через махінації з виплатами було завдано. 6 мільйонів уже наразі повернути компенсовані. Тобто ви розумієте, що люди, якщо доводиться, що вони
неправомірно отримували ці виплати, вони мають їх повернути. Інакше арештовується їхнє майно, там їхні автівки, їхні будинки там і тому подібне. Ну і звичайно, що Державне бюро розслідувань також активно бореться і виявляє всіх тих, хто намагається заробити. Знаєте, я люблю його завжди говорити, що завжди є ті, хто хоче служити і захищати, і завжди є ті, хто хоче, таке народне слово є, відкосити. І завжди з'являється посередник, який має певні повноваження і пропонує допомогти в цьому, там виїхати за кордон, отримати довідку про непридатність до військової служби за окрему виплату. До речі, ну, тобто ми з вами говоримо про фальшиві липові довідки, так, про непридатність до військової служби. Є кримінальні провадження, і ми даємо таким чином з вашою допомогою теж сигнал усім, хто має повноваження, що якщо ви знаєте, що порушуєте закон, значить ви готові нести відповідальність. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую окремо за те, що, знаєте, все, що стосується ДБР, здається дуже багатошарове і складне. Дякую вам за те, що ви вмієте простою мовою пояснити це нашим глядачам. І, чесно скажу, і мені теж деякі речі. Це Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій ДБР. У нас була на зв'язку. Дякую, гарного вечора. Спасибі, мирного вечора.